читаємо і вам бажаємо миру та любові в серцях. Ми бажаємо всім, нехай прийде ваш дім, благословення з небес. Криче до Вифлеєму всі, щоб залишитись, як і поспішати туди, де чекає нас Божий син кожен день, кожен час. Та поспішати туди, де чекає нас Божий син кожен день, кожен час. Ми вас вітаємо.